Вівторок, 20 лютого. У прямому ефірі спільний телерадіопроект «Тема дня». У студії працює Олександр Іващенко. Вітаємо вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні в Україні відзначають особливий пам'ятний день – День Героїв Небесної Сотні. Того, хто віддає своє життя заради кращого життя ближнього свого, називають героєм. 20 лютого 2014 року стало черговою датою нашої історії, яка подарувала надію на краще для всього українського народу. Побутує думка, що народ, який здобув свободу без жодної краплі крові, не має шансів її втримати. На жаль, 2014-го кров пролилась. Такі події відбувалися у столиці на головному майдані країни 4 роки тому. Чи зробить нарешті український народ висновки з уроків історії, коли буде поставлено крапку у революційних настроях та подіях в Україні? Про це сьогодні говоритимемо. Нагадую, що ми працюємо наживо. Телефони студії 33-04-39. Ви їх періодично будете бачити на своїх екранах. А наш співрозмовник Сергій Гончар, учасник Революції Гідності. Вітаю вас, пане Сергію. Ми щойно пригадали події 2014-го, які були в столиці. З чого почався ваш майдан особисто тоді? Мій майдан почався з 2013-го, з початку року. Я тоді очолював обласну організацію партії «Демократичний альянс», і ми вже до того майдану, який всі побачили, вже мали силове протистояння з Беркутом під стінами «Нафтогазу». Ми вже ходили в Межигір'я до Януковича, лідера нашої партії було ув'язнено тоді, і фактично, знову ж таки, і наші люди були на майдані, коли в ту ніч, коли побили студентів. Тому для нас це почалось набагато раніше, ніж для всіх в Україні. Упродовж 10 років, 2004-2014 роки, от протягом десятиліття в Україні сталися визначальні події в житті українців. Ви мали досвід і 2004 року Майдану, 2014-го. Звичайно, всім керував патріотизм, але якісь були відмінності в настроях українців? Що, чим вже відрізнялася ця нація? Відбулися не просто відмінності, відбулись зрушення. Якщо Майдан 2004 року нас зробив українцями, ми нарешті стали українцями, ми відчули себе нацією. В нашу свідомість пішла поняття «нація», нам його подарувало. І ми стали українцями. То 2004, Майдан останній, це ми стали громадянами. І це дуже важливо. Ми набагато просунулися за рахунок цього Майдану, набагато років вперед продвинулися якраз в розвитку громадянського суспільства, розуміння, що таке держава і чого ми хочемо від держави. Тобто і загибель сотні – це та, скажімо, плата за те, щоб стати саме громадянським суспільством, українською нацією, так? Це важка втрата. Зрозуміло, ніхто цього не хотів. Ми до останнього моменту тримали цей Майдан мирним, намагались вирішити в мирний спосіб це питання. Зрозуміло, це було надзвичайно важко, але комусь потрібна була картинка. До речі, ви вже передбачили, шансів на мирне вирішення не було майже, так?
Чому? Були шанси, але це було б набагато довше і не факт, що краще. І тут питання, чи потрібно було якісь певні стороні це мирне вирішення, саме розв'язання? Ну, скажімо так, ми прагнули вирішити в мирний за рахунок того, щоб постала вся країна, щоб владі вже не було куди дітись. Пропоную послухати думки інших учасників Революції Гідності. От на момент Майдану мистецтвознавець Наталія Верниду була студенткою Київського вишу. Не пропускала Майдану, в тому числі і Черкаського. Тому вона знає, чому і що говорить. Послухаємо її. Обертаючись на ці 4 роки, я думаю, що ми навіть зараз не можемо оцінити того масштабу Майдану. І мені дуже подобається думати про нього, що це була така шпаринка в майбутнє. І нам просто показали і дали змогу побувати в тому прекрасному майбутньому. В кожного був свій, звісно, Майдан. І те, що там були люди, які зараз знаходяться при владі, які бігли до своїх посад, ковзаючись в цих калюжах крові на Інститутській, вони просто обтерли цю кров з своїх черевик і користуються тим, що хтось їх там бачив на Майдані, що вони стояли на сцені. Як виявилось, сцена – це було найбезпечніше місце. І мені дуже шкода, що в нас немає, не вистачає нам досвіду, сміливості, якихось знань, щоб все ж таки їх здолати. Те, що ми називаємо сцена Майдану. Так сталося, що саме після Майдану мої діти виїхали з України. І ситуація для них, я так розумію, набагато гірша. І я думаю, що вони не повернуться. І тому Майдан для мене не закінчився, тому що я вважаю, що все ж таки я маю прикласти ще якісь зусилля для того, щоб в Україні стали такі умови, щоб діти захотіли повернутися. Оцінюючи слова пані Наталі, Майдан, на жаль, триває, і в Україні ще багато чого потрібно зробити для того, щоб основне віру у людей підняти це. Ви погоджуєтесь з нею? Я погоджуюсь, і потрібно розуміти, що жоден Майдан не має сенсу, якщо після нього не змінюються правила гри. Тому, звісно, що потрібні, і я вдячний людям, які зараз контролюють владу, які зараз тримають її, ну, намагаються тримати, як то кажуть, в їжових рукавицях, люди, які борються з корупцією, є люди, які роблять реформу. І, ну, для прикладу, я зараз займаюся об'єднанням територіальних громад, працюю в реформі місцевого самоврядування. По завершенню активних дій на Майдані з'явилась така думка, що в Україні завершено процес формування громадянського суспільства, що саме Небесна Сотня зробила великий внесок в це. Ви погоджуєтеся, що саме завершено процес формування? Ні. Не погоджуюся, було зроблено надзвичайно багато, і те, що ми стали громадянами, це про це говорить, що да, дійсно, ми вже знаємо, коли самоорганізовуватись, ми вміємо самоорганізовуватись, але, на жаль, проблема, яку ми мали після 2014 року, провели Майдан і зупинились, має тенденцію і зараз. Ми не змогли вибрати ефективну владу. Ми ще велика частина населення залишилась інертною. Ну, ми розуміємося, якщо на виборах ти хочеш грошей, тобі їх дадуть. Якщо хочеш гречки, тобі їх дадуть. Якщо ти хочеш реформ, тобі будуть пропонувати реформи. На жаль, жодна із політичних партій, яка йшла на вибори, нам не говорила про реформи. Вона не говорила, як вона буде і що вона буде робити. Тому ми маємо ту владу, яку маємо, і громадянському суспільству ще потрібно рости. Ми зробили великий крок вперед, але це ще початок тільки шляху. А чому, на вашу думку, відсутня це основний ланцюг, звіно цьому ланцюзі контроль за владою? Чому мети досягають, а контролю як такого немає? Ну, давайте говорити. Партії працюють в старому форматі, нових партій не так багато з'явилося. Є громадські діячі, які можуть це робити, але вони не мають належного ресурсу. Знову ж таки, та система, яка зараз існує в державі, вона не дає можливості громадянському суспільству настільки впливати, щоб дійсно контролювати. І це ми дуже зараз бачимо на прикладі Черкас, коли у нас відбувається конфлікт у владі виключно за перерозподіл коштів, які були вкрадені з бюджету.
Ви бачили у нас в місті, коли був цей конфлікт, щоб одна сторона говорила, ми бачимо розвиток Черкас саме в такий спосіб, а друга говорила, ми бачимо розвиток Черкас саме в такий спосіб. Ні, це не їхня навіть риторика. Там йшли зовсім про інші речі. Ви наголошуєте на відсутності як такої політичної складової боротьби. І там інший вид боротьби був. Бо от про це йдеться. І саме прикре, що ми і ведемося на якихось, ну як то скажуть, за справедливі тарифи, наприклад. Ну, повністю популістичні лозунги. Ми не вимагаємо від влади реформ на етапі виборчого процесу. І, відповідно, вона, якщо ми не вимагаємо, вона нам їх і не дає. Ми сьогодні багато часу присвячуємо учасникам Революції Гідності і хочемо послухати Анатолія Рикуна. Він з перших днів Майдану був учасником. Його думка для нас теж важлива. Давайте послухаємо. Ми мріяли про те, що цей режим, який був, він впаде. І ми десь за рік, за два зможемо збудувати нову країну, де будуть нові правила, де будуть нові принципи, де будуть нормальні, здорові, чесні люди при владі. І думали, що це, в принципі, все реально. А на початку, особливо перший, тоді після побиття, оця субота, коли приїхали маса людей, там така кількість величезна людей, так море взагалі, і не можна було пробитися туди. Ми бачили, як там на площі ці політики, вони навіть, самі політики не очікували, що стільки людей приїде. Вони не знали, що робити. Багато з тих, хто там очолював цей Майдан, все-таки ситуативно організовував, вони виявилися насправді, можливо, не тими потрібними людьми, які могли б повести за собою країну, зорганізувати, зробити все як слід. Ну і через це ми такі от наслідки маємо. Ну, судячи з слів з Анатолія Рикуна, основної мети не досягнуто. Як він каже, не вдалося відсіяти людей, які можуть вивести країну на інший етап. То виходить, двічний принцип «революції роблять романтики», а користуються результатами прагматики. Таким чином виходить. Ну, з Анатолієм, до речі, ми свій час планували системну діяльність на Майдані. Якщо спочатку ми реагували на ті виклики, які були, то далі ми от уже збирались і думали, як це робити системно, правильно, для того, щоб досягти перемоги. Тому, Анатолій, думка надзвичайно важлива. З приводу романтиків, да навіть давайте говорити, серед тих, хто стояли на Майдані, були люди, які відверто боролися за свою владу. Були люди, які йшли змінювати, ну і вони її отримали, до речі. Люди, які йшли контролювати владу, які боролись за справедливість. І ці люди, знову ж таки, зараз вже утворили дехто партії, вони займаються контролем влади. А, до речі, а ваша особиста мета? Хтось до влади прагнув, а ви до чого прагнули? Я прагнув зміни правил гри, зміни системи, і зараз саме цим і займаюся. Не може бути Майдана без реформ. Обов'язково після цього повинні бути реформи. Після помаранчевого Майдана я займався реформою антитютюновою і пишаюсь цим, пишаюсь тою командою, з якою працював. Ми вивели Україну з десятки країн з найбільшим рівнем куріння до десятку з найжорстокішим антитютюновим законодавством. І тут зараз ми робимо реформу місцевого самоврядування. Це базова реформа для всіх інших реформ. Тому зрозуміло, що протистояння потрібно для того, щоб зламати систему. Але потрібно будувати. А побудувати у нас проблеми. Цікава думка ваша. Завершення будь-яких революційних подій, ви говорите, повинно почати відбуватися будівництво. Чому, на вашу думку, саме будівництво є логічним завершенням всього? Ну, тому що зламали. А для чого зламували? Тому що система, яка існувала, вона базувалась на певних принципах, які повністю не відповідали ідеології тих людей, які робили Майдан. І, на жаль, ми змінили людей, але ми повністю не змінили систему. Ми бачимо, правоохоронні органи, не відбулось взагалі ніякої ротації. Тих, хто були при Майдані, тих, хто вчинили ці всі дії, пішли на підвищення.
Ми бачимо, по суддям покарали всього 3 судді в Черкаській області, і то просто відсторонили. Більш ніяких системних змін не відбулося. Помилки помаранчевого Майдану не були враховані, так? Були враховані. Особливо це відчувалось по громадянському суспільству, відчувається. Якщо після помаранчевого Майдану діяльність громадських організацій фактично затухла, і ніхто далі нічого не робив, зараз ми бачимо, ну, прикладом, молода Черкащина, яка займається і по Прозоро, і по судам, і дійсно контролює владу, дійсно з нею. Національний корпус, який борються з корупцією, дещо заміщають владу, але з'явилися організації, які створюють тиск на владу. З'явилися організації, які контролюють владу. З'явилися організації, які займаються виключно реформами. Яка ефективність цих організацій? Ми ж розуміємо, що це боротьба. Спочатку була невеличка. З кожним роком росте, росте, росте. От, наприклад, в реформі місцевого самоврядування роль громадських організацій значно підвищує. Тому що нова влада, яка приходить уже в громади, а не в села, вона зацікавлена в розвитку. А як тільки з'являється зацікавленість в розвитку, відразу стають потрібними громадські організації, які глибоко, в певному питанні знають, як робити зміни, вміють залучати ресурси і можуть робити позитивні зміни. Поки влада не зацікавлена в позитивних змінах, зрозуміло, що громадські організації будуть надзвичайно слабкі. Часто ще до Революції Гідності і після неї звучало таке риторичне питання, що може підняти патріотизм в суспільстві. Але патріотизм піднімався миттєво, що в 2004-му, що в 2014-му році, особливо в 2014-му році, коли пішли перші смерті. Це було все на ваших очах. То що ж його справді піднімало? Насправді патріотизм у нас був, є і буде. Піднімали просто певні точки, де далі не можна було терпіти. Це наша, мабуть, наша ментальність. Але, напевно, той патріотизм, який був на Майдані, він нічого не мав спільного з так званою шароварщиною, напевно. Ну, шароварщина – це атрибутика. А патріотизм, ми розуміємо, що ми нація воїнів, ми воювали все життя. Колись у нас були перемоги, колись у нас були втрати. Останні там 70 років у нас були дуже великі втрати, у нас винищили всю еліту. Але наше патріотичне, воно ніде не ділось. Просто питання в чому, коли ми можемо його застосувати, коли цей виклик відбувається. І на будь-яку таку дію, коли побиття студентів, зрозуміло, що от, прекрасний приклад у цьому навіть патріотизму говорить от Олександр Прудько. Він до революції працював директором хлібокомбінату, здавалося, все було б хорошо. Йому нічого не було потрібно, але з його ініціативи 20 тисяч буханок хліба поїхали на Майдан. І також він, маючи освіту медика, надавав допомогу пораненим. Давайте послухаємо його. 11-14 чоловік було вбито через наш медпункт, пройшло. От, ви були в голову, в основному кульові поранення в голову. Тобто вбивали ціленаправлено, вбивали, ну як, продумано. Тобто всі вбиті, ну скажімо так, 90% вбитих були вбиті або в шиї, або в голову. Революція продовжується. І Майдан продовжується. Те, що він переміщається зараз, так набирає якусь свою іншу форму, Майдан продовжується. Я вважаю, що ну, Майдан зраджений. Ну, знаєте, як сказати, зраджений, то це закінчена. Закінчена от, ситуація. А це він зраджується. Тобто, то одну позицію упустять, то другу позицію, якусь позицію витягнуть там до. Там є входження в Євросоюз, там та підписують ці документи. По Європі, ну хто що скаже. Все правильно. А з другого боку, ж, ну, як це так? Ну, під камери всього світу убити при тисячах, мільйонах свідків 100 чоловік, і ніхто не сів. З іншого боку, ну, ніде правди діти, ми не могли, ми на Майдані теж не могли визначитися, хто ж у нас головний. Майдан теж не міг оприділитися. Хто в нас був головний? Хто вів Майдан? Хто командував? Ми теж не могли, як типічна українська проблема. Там три гетьмани, чи два українці, там три гетьмани.
Ну, про атмосферу, яка панувала на Майдані, говорить той факт, що пан Прутко говорить, що якби не смерть, готовий ще раз був би пройти цей Майдан, зустрів багато людей, яких хороших людей на цьому Майдані. І, по суті, він говорив про злочини. Наскільки важливо зараз довести ці справи до кінця? Тих же вбивць Небесної Сотні, побиття журналістів от, у Черкаській області. Яке це значення може мати розкриття цих злочинів? Це не просто важливо, це надзвичайно важливо. Що ми маємо? Ми маємо радянську систему, де люди, які при владі, вони були безкарними. Ця система перейшла на Україну, і фактично 20 років України тільки підтверджуєте, ніхто із можновладців не був покараний. Воно спускається на побутовий рівень. Ми зараз бачимо дуже багато простих злочинів, і люди впевнені, що вони не будуть покарані. Поки ті, хто скоїли ці злочини, не будуть покарані, ми не виберемо нормальну владу, яка буде відповідально ставитись, яка буде зацікавлена рости. Туди будуть іти ті, хто хочуть заробити, нажитись і зберегти стару систему. Парадоксальна ситуація. Не маючи потужного, сильного громадянського суспільства, все-таки нашому суспільству періодично вдавалося зупиняти владу, коли її представники доходили до якоїсь межі. Але не більше. От зупинили, але ми вже говорили про питання контролю, а там, на жаль, слабке місце. Ну, давайте зважати на те, що ця межа змінюється. Якщо раніше ми допускали владі дуже багато, зараз на порядок менше. І я думаю, що ця планка буде весь час... Тобто цей процес треба бачити з висоти часу, його зараз важко оцінювати, напевно. Чому? Якраз зараз легко оцінювати, тому що вже пройшло декілька років, ми вже бачимо результати, бачимо, що відбулося, і ми бачимо, що з'являється нетерпимість до корупції. Не заглиблюючись в історичні процеси, давнину, візьмі тільки 2004-2014 роки, от можна говорити, що ми генетично завжди були схильні до демократичних процесів. У нас навіть гетьмани звітували. І самодержавство було, українці не любили, коли влада концентрувалася в одних руках. Можна говорити, що ті, хто планували от розстріли на Майдану, що вони вже на цьому етапі прорахувалися? Ну, по поводу демократії, ми завжди збирались на Вічі. На Вічі, так. І це, в цьому є наша проблема, до речі. Тому що Вічі – це більш демократичний спосіб ведення життя, і він не пристосований для війни. Для війни потрібна жорстка ієрархія. І наші сусіди, які зараз окупанти, які з нами воюють, вони за рахунок цього і нас тримали. Але це ж є великою відмінністю між нами і ними. Це так? Принципова відмінність. І дійсно це нам заважає воювати, це нам заважає відстоювати свої права. Тому да, Вічі – це наше. А друга яка? 2000, ви маєте на увазі роки, коли? Та ні. Ну. Так, у нас залишається дуже мало часу. Ми говорили, що на цьому етапі вже могли прорахуватися ті, хто... Ну, давайте говорити, це не український вплив. Цей розстріл не був цікавий українській владі принципово. Уже ми були на іншому етапі. Цей розстріл не був цікавий, як там кажуть, про майдановським силам. Теж принципово. Я думаю, що це робилась картинка для західних СМІ, окривавлення Майдану, для того, щоб оправдати наступне вторгнення. Дуже коротко. Що повинно в Україні статися, щоб все-таки пам'ять про Небесну Сотню цій смерті були не дарма? Ми можемо робити безліч майданів, ми можемо чинити безліч дій, але поки ми не створимо запит владі на реформи, поки ми будемо хотіти грошей, гречки, замість яку ви зробите реформу, як ви будете її відстаювати, у нас нічого не зміниться. Ну, а хоча процес вже пішов, тому що навіть на рівні децентралізації забирають повноваження у центра. Це показник. Це показник. Якраз зниження ієрархії, воно важкувато для війни, але воно дає можливість для розвитку. Ми нація, яка гнобилась дуже багато років, і зараз у нас є можливість для розвитку. До нас завершення ефіру лишилася хвилина. Ми б хотіли вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні з Черкащини. Давайте подивимося на їх обличчя і запам'ятаємо їх.
Шановні телеглядачі, радіослухачі, сьогодні в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні, про це ми й говорили. Також, напевно, варто пам'ятати, що історія вкотре доводить, що її уроки не можна не враховувати. Також варто пам'ятати, що разом ми сильніші, дивіться тему дня і будете знати більше щастя.